послідовність і так далі, це вже питання номер два. Питання номер один. У Путіна є офіційний візит на Близький Схід, а прем'єр-міністр Росії, який, ну, скажімо так, дуже мало вирішує за російською ж конституцією, не за поняттям, а за конституцією і законом, зустрічається з питанням вирішувати, з питання газу, вирішувати, котрий некомпетентний. Тобто українська влада зустрічається з некомпетентними людьми, ну, в даній ситуації, неуповноваженими, скажімо так.